Підтримка українців братами-грузинами. У Дніпрі культурний центр «Сакартвело» після 24 лютого перетворився на волонтерський осередок. Тут годують переселенців та забезпечують їх речами першої необхідності. Про грузинську поміч детальніше Лада Донець розповість. Центр дружби між українцями та грузинами у Дніпрі започаткували ще у 1997 році. І з того часу щороку два народи обмінювались культурним досвідом, відзначали спільні свята та започатковували нові. До Великої війни центр грузинської культури «Сакартвело» працював на культурно-просвітницькому фронті, їздив на фестивалі Україною, навіть організовував власні, всеукраїнські – в Одесі, Києві, Кривому Розі. Тільки за останні кілька років громада започаткувала низку проєктів, зокрема, видала книгу про міста-побратими – Дніпро та Кутаїсі. Однак діяльність осередку трансформувалась після 24 лютого. Зараз він працює як волонтерський центр. Оказує допомогу переселенцям, временно переміщеним особам. Нам це дуже близько, ми знаємо, що таке бути біженцем. Дуже багато наші сограждани, які Україна та допомогла, і вони приїхали сюди, багато в Донецьк, Луганськ, багато Дніпропетровськ, і по всій Україні живуть вони тут. В чому ж дружба познається? Плечо підставляти друг другу і допомагати от іменно такі тяжкі времена, коли агресор всячески намагається отняти територію або окупувати. Дружба між українським та грузинським народами. Ось що залишилось незмінним за 25 років існування центру. Гуманітарну та психологічну допомогу переселенцям грузини надають і на території храму. Зараз під опікою 700 людей з гарячих точок – Харкова, Маріуполя, Сєвєродонецька, Краматорська, Попасна і Лисичанська. В нашому храмі, в нашій житті, в нашій культурі дуже гармонічно переплелись духовністю греки, грузини, українці. Тобто на цій землі, на нашій благодатній українській землі, родилась дуже цікава духовна життя. Ежедневно отримує допомогу від 100 чоловік до 300 чоловік. У нас десь порядка 35-45 волонтерів. Люди приходять. У нас на території храму є чудесний парк. И кроме того, что они помогают, помощь гуманитарную, вот они могут взять продукты питания, средства гигиены, детское питание, еще и могут немного порелаксировать в парке. Территория огромная, могут походить, посмотреть птиц, послушать птиц, посмотреть, как павлины свои хвосты красивые раскрывают. Ну и вообще побыть в тишине для людей – это очень важно. Допомагають українцям і місцеві фонди, і підприємці, і городяни. Забезпечує харчами і волонтер Вахтанг Кардава. Він раз на тиждень власним коштом купує гречку, рис, печиво та напої. Каже, найприємніше, коли радіють діти. Їм для посмішки достатньо смаколиків. Взривали, стріляли, вбивали. Я сам это испытывал, что такое беженец, я это знаю. Бывали времена, нечего было есть, это я говорю откровенно. Вот. И я вхожу в положение этих людей и стараюсь помочь. Дружба – це коли розділяєш і невдачі, і перемоги. Зараз в українців та грузинів боротьба проти спільного ворога. Та як зараз разом долаємо перешкоди, так і невдовзі святкуватимемо спільну перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».